Однією з важливих особливостей сучасності є її цифровізація. Епоха, яку більшість фантастів минулого уявляли як світле майбутнє, де технології служать людям, покращують рівень і якість життя. Така собі утопія. Однак реальність завжди коректує наші плани, мрії і фантазії про майбутнє, коли воно все-таки настає. А технології, з якими б добрими намірами їх не створювали, мають темну сторону. Особливо, коли під час їх створення закладали ідею використання наших почуттів, емоцій, реакцій і враховували психологічні особливості поведінки. Ні, я не лякаю вас тим, що ми всі скоро станемо рабами машин, чи настане щось на кшталт темного майбутнього зі всесвіту Термінатора. Бо, як не дивно, цей час уже якоюсь мірою настав. Не так, як його уявляли, звісно, але основна концепція схожа. І її фундамент закладали ще до винайдення перших транзисторів, тому боротися з цим важко. Водночас, думаю, вам буде цікаво, що в цьому новому хороброму світі психологія як наука відіграла значну роль, а саме її темна сторона. Інструмент впливу. Якщо ви сподіваєтесь почути тут про темні психологічні аспекти реальності, то ні. Ми вже робили про це декілька відео, посилання ви можете знайти нижче. А сьогодні нас цікавить тема саме віртуальна, цифрова і ще багато інших назв, які можна асоціювати з глобальною мережею. А втім, нас все-таки цікавить саме маніпулювання через віртуальну реальність, якщо розглядати це поняття в широкому сенсі, а не тільки VR-технологій. По-перше, треба зазначити банальне. Ми біологічні істоти, дуже розвинені примати. Складаємося з органічних речовин. На цей час наша біологічна система не має можливості повної чи хоча б часткової інтеграції заліза з органічним мозком чи центральною нервовою системою, як в Deus Ex чи навіть Кіберпанку 2077. Ми йдемо до цього, є навіть частковий успіх, наприклад, мозковий чип, імплант, який допомагає контролювати та нівелювати негативні наслідки обсесивно-компульсивного розладу. Але скільки нам знадобиться часу і ресурсів на масове впровадження цих технологій, невідомо. Особливо, коли немала частина людства досі варвари, які хочуть воювати і знищувати, а не створювати нові технології і покращувати життя. Друге стосується першого. Оскільки ми не взаємодіємо з технологіями прямо через мозок і ЦНС, у нас є тільки посередники. Частина наші природні, частина створені. Зір, слух, дотик, монітори, операційні системи, клавіатури, геймпади, тачскріни і багато інших саме примітивних інструментів. Хтось скаже, от ці рептилоїди обмажуться своїми високими технологіями Нібіру і критикують землян. Ні, не критикую, а пояснюю важливий нюанс. Через те, що людська психіка складна штука, важливо як саме та чим на неї впливають, хоча б для того, щоб розуміти, як протидіяти таким маніпуляціям. В інших відео ми вже згадували основний, але часозатратний метод протидії. Це аналіз усього, що ви читаєте, бачите, слухаєте. Після перевірки більшої частини інформації, яка викликає у вас емоції, особливо негативного характеру, виявляється, що це чи не єдина мета такого меседжу. Не інформація у ньому, а саме викликати у вас погані відчуття. Для чого? Уже інше питання, та й про сам тренд буде трохи пізніше, на прикладі відеоігр. До основної теми. Ви спілкуєтесь, взаємодієте з віртуальним світом не самі, а через посередників, про які вже казав. І перше, найбільш вразливе місце у всій цій конструкції – посередник. Маніпулювати вами значно складніше, ніж вплинути на телефон у ваших руках. Навіщо намагатися пробити складний психічний захист людини, якщо можна зробити це з інструментом у її руках? Хай людина сама надасть йому всю інформацію про себе, свою рутину і вподобання. А коли в технології буде повний інформаційний карт-бланш, зламати людський внутрішній опір маніпуляціям простіше. Це якщо він взагалі є, людина його створювала. Це головний метод одержання легкого шляху маніпулювати вами. Усе інше – похідне або примітивні способи, уже давно відомі. Наприклад, один із примітивних методів моєї молодості. Була така штука, та й сьогодні на неї можна натрапити, а саме лист від нігерійського принца. Для зумерів це коли тобі на електронну пошту або навіть у звичайну надходить лист, де нігерійський, уганський чи ще якийсь африканський принц чи принцеса розповідають історію свого вигнання і узурпації влади в їхній країні, але в умовного принца є гроші, спадок.
які заморожені в банку, скажімо, Швейцарії, і йому чи їй потрібно декілька сотень доларів на квиток туди. А вже там, на місці, людина особисто розблокує рахунок і відправить тобі 10 тисяч доларів як подяку. Смішно, а хтось вірив. І якщо навіть 1 із 10 тисяч, це вже окупить автоматичну розсилку і навіть більше. А якщо пощастить, можна мати пасивний дохід в $1000 щомісяця. Інтернет був молодий, тому спосіб максимально схожий на лотерею, яка була до цифрового часу. Вклади мало, отримай багато. Зараз це анахронізм. Сьогодні значно вигідніше отримувати інформацію про особу, далі зведення про групу осіб, ще далі статистичні дані, вони ж бази даних. І на все це накладається створення дієвих алгоритмів роботи з цими статистичними даними. Telegram, TikTok – це приклад найбільш шкідливих у цьому аспекті програм. І тут необхідно зазначити чому. По-перше, вони збирають про вас всю можливу інформацію і користуються нею, або передають стороннім особам, тим же росіянам, наприклад. Це не факт, але судячи з тенденцій, саме так і є. Однак це ще не найбільша проблема. Друге, вони можуть видозмінювати під свої потреби тих, у кого ще не повністю сформована психіка. Молоді, яка ще не сформувала захист від маніпуляцій і провокацій. Страшніше навіть не коли тебе вивчають, щоб тобою маніпулювати, а тебе навчають бути ідеальним об'єктом маніпуляції. Є розслідування, є докази того, що той самий TikTok має абсолютно різні алгоритми видачі матеріалу для користувачів різних країн. У Китаї, тобто батьківщині TikTok, превалює патріотизм і праця на користь народу та комуністичної партії. У США і Європі індивідуалізм, child-free, пацифізм, розваги тощо. Можна було б припустити, що такі тренди домінують, бо суспільства різні системи цінностей. Але давайте дивитись правді в очі. TikTok і Telegram забороняють у багатьох країнах, забороняють людям, які працюють саме в державному секторі, особливо з доступом до державної таємниці військовослужбовцям, а в деяких країнах навіть простим клеркам. Ще щось потрібно додавати. Основна проблема тут саме ця. З плином часу більш старші покоління залишаються в минулому, як і способи маніпуляції ними. Сучасний тренд – навчити молоде покоління охоче надавати про себе інформацію стороннім особам. Зламати стару собаку складніше, ніж навчити цуценя виконувати трюки за смаколик, особливо якщо сам смаколик віртуальний і нічого не коштує. Темна психологія у відеоіграх. Про ігри взагалі це окрема тема. Стандартні штуки, які існували уже певну кількість років, їх називають темними паттернами. Так у цій аналогії геймери, а точніше і гаманці, це здобич видавців і розробників, які застосовують такі прийоми. До того ж, багато хто не знає про корінь цієї проблеми, говорячи про симптоми, а не саме захворювання. Тому з цього і почнемо. Виховання перфекціоніста. Про це мало говорять, лише кілька разів чув цю думку, але цей прийом – база, фундамент майже для всіх інших темних психологічних прийомів у відеоіграх. На ньому ґрунтується все, і найважливіше, він вводить в оману навіть на рівні однокористувацьких сюжетних гарних ігор, які не мають на меті вимагати з вас гроші чи час. І в цьому його сила, у нерозумінні цієї двоїстості. Бо як воно було колись, ігри були звичайним засобом ескапізму і хорошим відпочинком. Відеоігри не були прив'язані до інтернету, мікротранзакцій, не було мобільних ігор, купи DLC тощо. Та навіть інтернету в багатьох не було. Але ігри вже були з цим принципом – перфекціонізму. Знайди секрет, отримай крутий меч. Пройди додатковий квест, от купа досвіду, щоб підсилити героя, легше буде пройти сюжетного боса. Побалакай з усіма неграбельними персонажами, один точно скаже, де схована таємна кімната з горою золота, яке дасть змогу купити крутий шмот. Банально, між іншим, дієво. Тому багато гравців називають повне проходження ігр пилесосом. Ти прибираєш локацію, монстрів, додаткові завдання тощо. Це не тільки додає тобі дофамін, а й полегшує основну лінію гри. І бос, який раніше вважався непереможним, стає слабаком, який ледве витримує кілька раундів на ринзі проти важкоатлета на стероїдах. Індустрія роками підштовхувала гравців проводити в іграх більше часу, спочатку не зі злісною метою, а щоб гравець ставав фанатом конкретної гри, франшизи, всесвіту, щоб він міг провести більше часу у своєму улюбленому тайтлі, щоб був
частиною фанбази, великої сім'ї гравців всього світу, яких об'єднує одна, здавалося б, не така важлива в розрізі життя гра. А втім, уже в наш час це вплинуло на всі аспекти багатобюджетних ігор. Їх створюють так, щоб ти відчував необхідність витратити на них ще більше коштів. Хочеш додатковий час у грі? Докупи сюжети персонажів DLC. Хочеш прибрати все, щоб отримати дофамін як колись? От сотні завдань дай принеси. Купа грінду. Ніколи не встигнеш. Купи таймсейвери, вони ж зберігачі часу. Розробник спеціально створює нудні секції прокачки в іграх і додає нібито вдалий рецепт їх обходу. Просто заплати, хіба тобі шкода? Хочеш усі можливі речі для персонажа чи групи, а багато з них за внутрішню преміальну валюту, яку можна нагріндити за півроку безперервної гри. А ми даємо її всього за $100 у нашому магазині. Чи було б усе це таким ефективним, якби до цього роками, десятиліттями ігри не привчали гравців до того, що бути перфекціоністом круто і приносить задоволення? Не думаю. Це характерно навіть для хороших однокористувацьких ігор, які зараз виходять. Ну от ви бачите геймплей Like a Dragon Infinite Wells. Чудова гра, чекав її. Ігролад, сюжет, гумор, усе чудове. Але є DLC, які окремо коштують так само, як і сама недешева гра. І хай їм чорт разовим предметам підсилення, ресурсам, та й додаткові костюмчики таке. А ось дві вирізані професії, тобто класи персонажів, це фігня. Бо це невід'ємна частина гри. І тут навіть не буду тицяти в розробника, бо думаю, це ідея видавця Sega, який вже показував своє грошолюбство безліч раз. Мені прикро це казати, і взагалі певно це табуйована тема серед оглядачів і аналітиків відеоігрової індустрії. Але перше джерело, основа зла, яка дозволила створення всіх маніпуляцій, темних психологічних паттернів у відеоіграх, та саме основа всього хорошого, що є в іграх. І це перфекціонізм. Якщо адекватні розробники, які хочуть творити саме мистецтво, використовують цю основу для створення таких ігор, як Dragon Age, Mass Effect, Spec Ops The Line та інших, то є і розробники адиктивного трешу для гачомобілок. Це дві протилежності створення відеоігр. І тут ми стикаємося з таргетованістю, тобто орієнтацією на різні групи споживачів, бо, звісно, є давні геймери, як я, їх багато, але вони не єдині. Потрібні нові гравці, новачки без досвіду, але в них немає перфекціонізму, завченого роками геймінгу в адекватні ігри. Як на них вплинути? Відповідь: видавці і розробники створюють додаткові мотиватори. Мабуть, дві найпопулярніші і найбільш дієві штуки – надмірна сексуалізація контенту та гормональні гойдалки. З першим зрозуміло, багато сексуалізованих персонажів, часто це аніме дівчата з великими розмірами бюсту, або навпаки, милі дівчата, які виглядають як неповнолітні для вже іншої аудиторії. Водночас в описі завжди підкреслюють, що дівчата повнолітні, просто мало каші їли, і взагалі це вигадка, не засудите, наші юристи – сила, бе-бе-бе. Зазвичай найбільш сексуалізований персонаж стає таким собі радником, чи першим і найважливішим компаньйоном. І, віддаючи всю свою увагу гравцеві, створює ілюзію стосунків, можливо, навіть партнерських стосунків. Звісно, багато хто це не визнає, але не раз бачив негативні емоції таких людей, коли їх відривають від, у лапках, спілкування з напарниками в таких іграх. Тому не дивно, що гравець завжди шукає спосіб отримати, наприклад, ось ту преміальну броню за $100 на свою улюблену персонажку, а там і хату їй можна побудувати за ще кількасот баксів, бо це відкриє нові діалоги з улюбленицею. І так, у мене, як психолога в практиці, були такі клієнти. Їхні родичі не розуміли, що коїться з їхніми дітьми, і чому вони витрачають на це час і гроші. Друге, а саме гормональні гойдалки. Дуже давня штука, коли людина звикає до безкоштовних вибухів гормонів, дофаміну, серотоніну, за короткий проміжок часу, а потім повинна в лапках заслужити на це саме. Ну, чи просто купити. Приклад із реальності. Хлопець закидає якусь дівчину букетами троянд, подарунками, робить усе, аби сподобатись батькам дівчини, тощо. Кілька місяців. Класичний лавбомбінг. А коли вони вже в стабільних стосунках і живуть разом, усе це зникає, і вона, на його думку,
все йому повинна. Сидіти вдома, готувати, народжувати дітей, терпіти знущання, побиття. І тільки після найбільш травматичних скандалів, чи коли вона вже починає думати про втечу, знову починається невеликий період умовного щастя, вибачення, квіти тощо. Тож це не придумали спеціально для відеоігр. Усі ці маніпуляції дуже популярні у різних сферах. Ось так і з іграми. Перші години або навіть дні, нагороди ні за що, купа уваги, постійно збільшується рівень, противники слабкі, гравець купається в дофаміні швидких досягнень. Щоб через якийсь час усе застигло на місці і стало значно складніше. І тут у гравця є два виходи: створити собі аналогічний стан покупкою віртуальних благ за реальні кошти, або піти. У першому випадку він стає китом. Це категорія гравців, які можуть вкласти в умовно безкоштовну гру десятки тисяч доларів. На них і тримається цей бізнес. Другий випадок, коли гравець йде і не з'являється онлайн дні, тижні, місяці. Повідомлення на пошті стають усе привабливіше. Повернись і отримай 100 золотих у перший день перетворюється на отримай кабана, сет броні зі шкури чупакабри і 10 тисяч золотих наприкінці місяця з дати покидання тайтлу. А ви думали, чому всі сучасні мобільні ігри так хочуть ваш Фейсбук чи пошту? Щоб якось вас поштовхати цими повідомленнями, заманити назад обіцянкою нового дофамінового вибуху. Це одна з причин, чому майже не грав і не буду грати в умовно безкоштовні ігри з прив'язкою до онлайну. Тому що навіть крута гра, якщо воно має таку модель, після першого такого прояву стає для мене абсолютно негативною. Загалом такі проекти, на мою думку, називати відеоіграми неправильно. Це як слот-машини в казино в упаковці відеоігр, наче шматок глини завернутий в обгортку цукерки, але жує і ще й нахвалює. Таки. До слова, у подібних відеоіграх також є лімітовані за часом пропозиції і події. Це біда сервісних ігор або ігор з онлайн-компонентом. Колись багато років тому запустив Warframe. Награв у нього кілька десятків годин і видалив. Забув і забив. Але тепер періодично мені сиплються повідомлення про лімітовані події. Розумію, що гра змінилася 500 разів за цей час, що мої смаки взагалі змінилися і тепер лише інколи граю в ігри з онлайн-компонентом. Розумію й те, що там грінда певно стільки, що за рік активного геймінгу все не переграєш. Тобто не моє і все. Водночас рандомне повідомлення «Доступ до Гренделя Прайм невдовзі завершиться» впадає в око і з'являються думки. Що це за Грендель? Чому він лімітований? Я пропускаю щось важливе? Може треба спробувати і гра стала кращою, там не так багато грінда, та й середня оцінка висока, аж 87% позитивних відгуків. Але, на щастя, швидко себе переключаю. Але розумію, що не у всіх є такий бар'єр і досвід, тому такі повідомлення можуть їх заманити. Той же Гейшин Ішак, чи як його там, йобаний цейво, доволі успішно жирає час і гроші гравців зі всього світу завдяки таким заманухам. Не пропусти! Тільки з 12-ї години, 7 хвилин 16 секунд у доступі буде Шарамон, який має одне рожеве вухо, яке виділяє його серед інших звичайних Шарамонів. А ще він вміє грати мелодію Титаніка на сопілці. Ексклюзивна пропозиція небаченої щедрості. Віддаємо майже задарма. Всього за 50 годин грінду однакових печер, до яких треба добратися за спеціальними квитками, які можна здобути, посадивши 20 центнерів картоплі в пустелі на південь від Дамаска. І це дуже стисло про маніпуляції щодо гравців. Зрозуміло, що розробники, видавці ігор запозичують досвід маніпуляції із реальності. У віртуального перфекціонізму є попередник, так званий синдром відмінника. Робив колись про це відео, чи можна зійти з розуму від навчання. Причина надмірної сексуалізації – базові, зокрема, соціальні потреби людини. Гормональні гойдалки – це позитивне підкріплення. Лімітовані за часом пропозиції використовують бажання зекономити, жадібність, страх втрачених можливостей. І такого ще багато і стає тільки більше. Принцип ви зрозуміли. Якщо хочете, можете в коментарях доповнити, написати про інші ігрові маніпуляції. Думаю, іншим буде цікаво почитати. Але є й інша сторона. Маніпуляції щодо розробників і видавців з боку назвемо їх мавпами з гранатами.
Цей розділ мені допоміг сформувати один із патронів. Він працює в індустрії і розуміється на цьому. У чому ж полягає паттерн мавпи із гранатою? Судячи з того, що я дізнався, одразу зазначу, що загалом корпоративний IT-світ, як видно з багатьох аспектів, а особливо кадрової структури, схожий на армійський. Спрощено для вашого розуміння і побудови думки. Солдати-працівники, сержанти і молодші офіцери, менеджери середньої ланки, старші офіцери, ліди і вище командування, топ-менеджери. І тут з'являється перша проблема, яка завжди є в ієрархічній структурі. Компетентний командир, підрозділ стає краще і підсилюється. Некомпетентний у підрозділу проблеми навіть з виконанням базових задач. До того ж, некомпетентність – це так само небажання, нездатність вчитись новому, розвиватися на новому місці. Наразі основна проблема топ-менеджменту багатьох корпорацій IT-сфери – топ-менеджери і менеджери середньої ланки, які брешуть про свою компетентність. Влаштовуючись на роботу, стаючи за штурвал умовного корабля фірми, ведуть його на рифи, де команда успішно тоне, а вони тікають на шлюпці, звинувачуючи у всьому колектив. Такий собі газлайтинг і психологічний тиск. Останнім часом це стало таким розповсюдженим, що умовно топ-менеджер зі сфери автобізнесу може стати топ-менеджером ігрової студії, нічого не знаючи про відеоігрову індустрію і те, як у ній працювати. Але часто інвестори зацікавлені лише в успішності його минулої роботи і загалом прибутковості. Це так званий принцип Пітера. В ієрархічній системі будь-який працівник піднімається до рівня своєї некомпетентності. Виправдовується тим, що всюди бізнес більш-менш однаковий. Що ж тут можна зламати? Спойлер – усе, бо специфіка. Однак нас більше цікавить психологічний аспект впливу на підлеглих. Звернімо увагу на дві проблеми. Перша – поширення культури некомпетентності і перенавантаження. Оскільки топ-менеджер не розуміє, що мають робити працівники, він не може контролювати середню ланку менеджменту. Тоді стаються такі випадки, коли один працівник робить роботу за декількох, бо інші, неконтрольовані зверху, відмовляються взаємодіяти і розбиратися з кодом того, хто працює, звинувачуючи його. Мені розказали про менеджера, який так запустив цей процес, що один робітник був на межі нервового зариву, а коли менеджер все-таки дізнався про це, вирішив, що у нього ремонт вдома ще місяць. І взагалі на це немає часу. Не треба казати, як таке пригнічує психіку навіть стійких людей, професіоналів, і як демотивує взаємодію всього колективу. Друга – маніпуляція слабкостями працівників. Не знаючи, як правильно організувати роботу своїх підлеглих, деякі топ-менеджери доходять логічного, як їм здається, висновку. Мінімізація виплат заробітної платні та максимізація тиску для збільшення годин роботи підлеглих. HR, він же кадровик по-старому. В таких ситуаціях стає справжнім шпигуном і дізнається, у кого з працівників є кредит на житло, машину, переїзд, у кого жінка завагітніла, у кого є хворі родичі чи інші фінансові проблеми. І якщо такий працівник починає думати про звільнення, про іншу роботу, цими факторами починають маніпулювати. Мовляв, живеш із зарплати до зарплати, а так півроку будеш шукати нову роботу. Тому колективи, де є такий принцип, можуть мати заробіток в кілька разів менше, ніж аналогічні на ринку праці. А час роботи навпаки буде більше, наприклад, не 10, а 12-14 годин на добу. Загалом таку атмосферу корпоративної праці можна назвати гачемучі фермою депресивних мужиків і жінок, які звільнитись не можуть і продовжувати продуктивну роботу теж, бо відсутня позитивна мотивація. Звісно, люди будуть вигорати дуже швидко, як сірники. З іншого боку, якщо зможуть розірвати це коло психологічного насильства, такі люди можуть вважати себе стресостійкими і без іронії вписувати це в резюме. Що цікаво, такий метод також практикують і в інших сферах, зокрема в армії до повномасштабного вторгнення. Коли у солдата, сержанта чи офіцера добігав кінця контракт, його газлайтили всі довкола, щоб він тільки підписав новий. Ну, куди тобі на гражданку? Що ти там вмієш? Там інше життя, треба крутитися, зарплати малі. Ти ж сам назад прийдеш, тільки втратиш час і безперервний період служби. А це зменшення пенсії. Не займайся продовжуй контракт.
Звичайно, це не все, тільки дві специфічні проблеми. Ще є створення атмосфери расизму, сексизму, алкоголізація співробітників, сприяння корупції, доведення до психологічних проблем тощо. І більшість цього створюють саме некомпетентні мавпи з гранатами. Тобто топ-менеджмент, коли заходить на посади, для яких немає кваліфікації і компетенції. Натомість маючи впевненість у тому, що бізнес завжди однаковий, а все інше полагодить ефективний менеджмент. Новий хід темних паттернів – ненависть. Майже все перелічене так чи інакше відоме більшості активних геймерів, принаймні маніпуляції, які стосуються гравця. Про це є статті, відео, гігантські обговорення на тематичних сайтах і форумах. А от що згадують не так часто – новий тренд, який формується на основі темної психології. Про що я колись давно вже робив відео. У світі формується чи навіть уже сформувалася мода на негативний блогінг. Тобто блогери навмисно створюють навколо різних тем ореол підвищеного негативу. Наприклад, у старому відео розповідав про двох гівноїдів псевдобілорусів, які завдяки цьому набили собі російськомовних підписників. Вони максимально розкручували будь-яку новину в ігроіндустрії, від нейтральної до точно негативної. А позитивним новинам або не було місця, або виділяли лише декілька хвилин. Нещодавно вони качали тему другого сталкера, обсираючи розробників через те, що вони не аполітичні і допомагають ЗСУ. Але зрозуміли, що таке в лапках висвітлення може бути сприйнято владою РБ, зокрема як реклама ЗСУ. Різко перейшли на тему поганого ставлення до російськомовних фанатів, бо російська озвучка відсутня. Загалом це сюрреалістично, як типу аполітичні геймери, обговорюючи новини, які мають політичний компонент, намагаються догодити пану майорові з КГБ. Чому сюрреалістично? Бо неофіційно росіяни називають таких блогерів геймери-правдоруби. Там ще багато деталей, можете подивитись в інших блогерів, що спеціалізуються винятково на відеоігровій тематиці. А нас цікавить загальний тренд, бо виявилося, я був неправий, думаючи, що це локальна тема нашого інфопростору, маю на увазі Східну Європу і частину Азії. Багато англомовних блогерів також стали це помічати, і вже зараз ви можете знайти мінімум десяток англомовних есе на цю чи схожі теми. Основні тези, які обговорюють. Перша теза. Відеоігрова індустрія стала надзвичайно популярною, бо тут уже більше грошей, ніж в кіноіндустрії. І до розробників долучається безліч популярних людей. Актори, творці, журналісти, інфлюенсери. Навіть блогери з інших сфер інколи розповідають про свій досвід у хайпових іграх типу Спайдермена, Death Stranding, Baldur's Gate 3 тощо. Відбулася своєрідна дестигматизація. Тому до геймінгу долучається багато тих, хто в ньому абсолютно не розбирається. Тут діють психологічні аспекти людського бажання бути прийнятим в групу і мати статус обізнаного. Тому з'явився цілий тренд фейкових геймерів, які знають кілька фактів, тайтли, новини. Їх легко розпізнати, бо їм подобаються саме негативні новини, скандали тощо. Наприклад, 2023 рік для них був, як вони кажуть, абсолютно негативним для індустрії, бо вийшло багато поганих ігор. І частково це так, якщо дослухатися тільки до хайпових негативних блогерів, типу тих, про яких сказав раніше. Усе пропало, індустрія вже в дупі, час усе залишати і йти вжити в ліс. Але якщо ви дійсно шарите, то знаєте, вийшло море гарних ігор. Тільки щоб пограти в найкращі, у людини, яка дійсно фанатіє, не вистачить часу. Тобто поганих ігор стало більше, бо ігор загалом стало значно більше. Але це ігнорують. Друга теза. Негатив сам собою добре продається. Ненависть, хейт стали новим синонімом халтури. Хороших ігор виходить багато, але цього вже недостатньо, щоб покрити бюджет розробки і заробити щось. Гра має бути або шедевром, або мати відому назву, дотичність до франшизи, іменитого геймдизайнера чи щось таке. Ринок переповнений. І тому, розуміючи це, деякі студії спеціально створюють продукт, який будуть обговорювати негативно та емоційно, аби заради цих емоцій у нього і грали, щоб розділяли ці емоції з іншими геймерами, споріднені негативом, так би мовити. Ти грав у це говно? Ні, я так. Не уявляєш, яке воно паскудне. Зараз розкажу. Це п***дець.
Парадоксально, але багато халтурних поганих ігор окупаються в розробці і приносять прибуток. І все не без участі геймерів, які не дуже хочуть грати в ігри заради насолоди і приємного дозвілля. Вони хочуть емоції. А негативний емоційний відгук сформувати легше, тому в інфопросторі цього більше. Третя теза. Сума двох попередніх. Ненавидіти ігри стало модно. А там, де ненависть, там багато перебільшень і вигадок. Особливо, якщо обговорюваний суб'єкт не може дати здачі. Ох, і начитався про Starfield, який в огляді назвав посередньою чи навіть нижче грою. Такою вона реально і є. Але ні, комусь це не сподобалось. Ця гра злочин проти людства. Її треба знищити, сказати, що вона найгірша гра тисячоліття, і від неї неможливо отримати задоволення. І з оцінкою «погана гра» я б погодився, якби вона коштувала виключно $70, але з геймпасом можна пограти за декілька баксів. Знов таки, повертаючись до реальності, вам дійсно нема кого ненавидіти? Ви давно не чули звук розриву снарядів? Не впевнений, що якась гра, окрім пропагандистських агіток болотяних жителів, може викликати ненависть, а не, наприклад, звичайну нудьгу. Але якщо не створити такій грі негативний фон, не зробиш злий огляд, популяризатором якого був Angry Joe. Тоді не буде відео «100 причин, чому ця гра лайно». Не зможеш отримати відгук аудиторії. Ненависть до ігор стала популярною серед блогерів, бо так просто легше робити відео на конвеєрі і підвищувати монетизацію. Не треба дуже аналізувати, копатися в механіках, сюжеті, наративі. Навіть не треба грати в гру. Бо знаєте що? Видам вам секрет Полішинеля. Багато сучасних авторів контенту про відеоігри не вміють у них грати. Їм воно не цікаво. На це треба час та енергія, концентрація уваги. Проста паралель для тих, хто не в темі. Скільки зараз існує психологів-коучів і подібних шахраїв без спеціальної освіти, хоча б якоїсь практики, бо психологія тепер модний спосіб заробити. Дуже багато. Так і тут. Повертаємось до теми. Найгірше, що може зробити відеогра, нагадую, якщо це дійсно гра, а не пропагандистська агітка, це бути для вас нудною. Бути для вас якимись репетитивними діями. І якщо у вас інше ставлення до відеоігор, то, ймовірно, ви не геймер. Може, просто ентузіаст до цього причетний, і це непогано. Ну а може розробник цих наших ігор, і це ваша робота. Але геймерська культура – це культура, яка формувалась десятиліттями. Ми вислуховували, що ми психічно хворі, не такі, дурні, бо граємо в ігри. Та й досі такі думки поширені. Геймери довго виборювали хоча б звичайне нейтральне ставлення до цього хобі. Як до того це робили, наприклад, хардкорні гравці ДНД, яких називали сатаністами, чи косплеєри, яких називали повіями та підарасами, або реконструктори, яких позначали як їбнутих тощо. Це не означає, що геймерське ком'юніті якийсь закритий клуб. Ні. На мою думку, ненавидіти відеоігри не складно, а от для того, щоб їх любити, навіть якщо вони не ідеальні та навіть посередні, от тут треба бути геймером. Бо легко любити майже еталонного Відьмака 3 чи хайповий Baldur's Gate 3, а ви спробуйте полюбити якусь японську Dragon's Dogma чи унікальну, але малобюджетну Hands of Fate, наприклад. Тож, найбільш негативний психологічний аспект, який зараз існує у сфері відеоігри біля них – ненависть і її прославлення. Вона затьмарює усі інші проблеми – лутбокси, гача, батлпаси, конвейери, відеоігр. Тут підходить видозмінена цитата «Героями майбутнього будуть антигерої». Висновки. Це не всі думки, які маю на цю і схожі теми, але на одне відео вистачить. Звичайно, вже відчуваю, що хтось назве це відео «Бурчання старого рептилоїда про його молодість, яка була краще». І, напевно, частково це правда. Світ швидко змінюється, і ці зміни подекуди радикальні. Apple випустив свої окуляри доповненої реальності, і вже всі побігли передбачати безліч всього. Зі смерті стаціонарних комп'ютерів і ноутбуків до кінця цивілізації. Але частково мені подобається, що світ змінюється, подекуди еволюціонуючи, а десь деградуючи, бо стагнація, напевно, значно гірший сценарій, ніж інші. Стояти на одному місці роками чи десятиліттями, без руху, без перспектив, без поразок і перемог. Для мене це був би кошмар, а не існування.
Вас і мене може лякати нове майбутнє, яке важко і неможливо спрогнозувати. Але ми не стоїмо на місці, бо колись, років через 20, якийсь представник покоління Альфа створить схоже відео, де вже ці новітні тенденції, які лякали нас, будуть для нього застарілими, а він буде бурчати про новітні способи психологічної маніпуляції і тренди умовного 2045 року. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу, відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка Янголи-охоронці, Грінго, Володимир Іващенко, Генерали, Олександр Філоненко, Дмитро, Тайрат CISO, Діма Мурачов, Комбриги, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники Аарон Фрост, Акмаль Бафоєв, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Чара Фріск, Каптан Хофман, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Форест Віч, Ігор Боднар, Айві, Найхт Крек, Локсеро, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сер, Ukrainian Smuggler, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ірія Аліє, Ігор Тоцький, 33 шалених узбека, Граніт, Консортов Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Дакар, Денис Макрюшин, Денис Дудко, Девіл Дарксайдер, Діма Швець, Ервін, Ельвіра Гладій, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Мет Кузя, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Осі, Олександр Бойко, Олексій Юшків, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Юрій Демон 4, Вася 96, Валерій Кравець, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Вов, Андрій Лупов, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Хорунжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!